беззвучні, економні, прості у використанні, сучасні і безпечні для довкілля. Про ці всі переваги електромобілів каже власник нового салону Василь Ябрик. Ідея виникла десь трошки більше року тому, тоді, коли я придбав електромобіль, я порозумів, що це майбутнє. Тому що це не просто екологія і ощадження коштів, а це ще і емоції. Деякі консерватори вважають, що електричний автомобіль, він тихий, не дає тих емоцій, тому що немає звуку мотору. І я порозумів, що насправді цей звук – це зайве. І навпаки, в тиші, коли в динаміці машина розганяється дуже швидко, це набагато дає більше емоцій, ніж коли при альтернативному варіанті. В цьому салоні представлені близько двох десятків автомобілів різних марок. Половина із них на продаж і половина буде обслуговувати першу екологічну службу таксі в Ужгороді, яка має запрацювати вже з початку нового року. Вартість електрокарів починається від 12 тисяч доларів США. За електромобілями майбутнє, а Закарпаття має хороший потенціал, аби це майбутнє якнайшвидше стало реальністю, вважає засновник компанії з продажу електромобілів. Це дуже класно співпало з тим, що буквально вчора Верховна Рада на 4 роки продовжила пільговий режим розмитнення електрокарів. Фактично зелене світло по електромобілям в Києві зараз, сьогодні, передано Ужгороду. І в Закарпатті, от в цій точці, звідси буде поширюватися електромобільний рух. Я вірю, що за ці 4 роки багато хто з закарпатців перейдуть від бензинових, дизельних авто на сучасні екологічні. Окрім продажу автомобілів, тут працює і зарядна станція, де власники електрокарів та гібридних авто можуть зарядити свого залізного друга. А ще тут можна придбати міні-зарядну станцію для свого автомобіля і встановити її вдома. Вони ж своїми зусиллями розвивають інфраструктуру електрозарядних станцій, починають з Ужгорода і в планах розширити на всю область. І от одна станція, яка за моєю спиною, ви бачите, це флагманська зарядна станція, яку ми використовуємо і встановлюємо по всій Україні. 36 кВт зарядна станція, готова заряджати 3 електромобілі одразу, як трифазні європейські, так і однофазні американські, японські автомобілі, які сьогодні представлені на цій площадці і можна скоро відчути їхні всі переваги, відвідавши тест-драйв. В рамках відкриття салону електрокарів стронгмени встановили два нові рекорди України. 5 автівок вагою в понад 1,5 тонни кожна зміг перетягнути чемпіон України із стронгмену Юрій Симоненко. Ще такого поки що не відбувалося. Тобто тягали машини на солярці, тягали вантажівки великі, електрокари ще ніхто не тягав. Це буде перший раз. Трошки тяжко, чи це, що в них інша конструкція. Встановлено два рекорди в двох вправах – трак-пулі. Це тяга машин в упряжці і тяга машин за канат, арм-оверанд називається вправо. Встановлював нові рекорди хлопець саме на відкритті салону електрокарів не випадково. Він повністю підтримує тенденцію переходу на електромобілі і каже, що купуватиме для себе виключно авто на електриці. Мій батько – залізничник, він 40 років працює на залізничній дорозі. Еволюція залізничного транспорту була така – спочатку були тепловози на дровах, потім на вугіллі, тепер всі перейшли, потім солярка, і тепер всі переходять на електродвигуни. Тобто еволюція невідворотна, так само в автомобільному транспорті. І якщо ми на неї не перейдемо, то будемо як неандертальці, ми просто вимремо. Так, досить дихати випарами, треба переходити на електромобілі. Купити електромобілі можна безпосередньо в салоні або ж вибрати з каталогу і дочекатися, поки його доставлять в магазин. І любителі саме таких авто наголошують, що хоч електрокари при купівлі дорожче, та все ж вони в рази економніші у використанні за альтернативні варіанти. І різниця, яку ніби переплатили, повернеться вже за перший рік їзди на електромобілі.